Привіт! Ти з України, але не маєш українського чи німецького громадянства та шукаєш інформацію, як потрапити до Німеччини, це відео станеться тобі в нагоді. Мене звати Норман і я зараз живу в Берліні. Навіть якщо ви не маєте українського громадянства і змушені були тікати з України через війну, ви можете в'їхати до Німеччини без візи. Однак, якщо ви перебуваєте в Німеччині, ви повинні подати заяву на отримання дозволу на перебування до 31 серпня 2022 року. Пам'ятай, візьми з собою всі важливі документи. На кордоні, а також пізніше, можуть виникнути проблеми, якщо ти не зможеш надати підтвердження твого дійсного перебування в Україні. Ви повинні подати заяву на отримання дозволу на перебування у відповідній міграційній службі. На сайті міграційної служби або твого міста можна дізнатися, чи потрібно попередньо домовлятися про зустріч, чи ви також можете подати заяву онлайн. Спочатку подайте заявку на тимчасовий захист відповідно до параграфу 24 закону про перебування. Таку форму посвідки на проживання отримують наступні особи: громадяни України, які проживали в Україні до 24 лютого 2022 року. Особи, які мали статус міжнародного або еквівалентного захисту в Україні до 24 лютого 2022 року, це стосується, наприклад, визнаних біженців. А також близькі члени цих двох груп. Тимчасовий захист також надається особам, які легально проживають в Україні протягом тривалого часу і не можуть безпечно та назавжди повернутися до країни походження. Найкраще отримати консультацію у юриста або в консультаційному центрі з питань міграції. Якщо ви не відноситеся до жодної з зазначених груп людей, ви все одно можете отримати право на перебування, краще отримати консультацію. Адреси можна знайти за посиланням. Консультації для дітей та молоді пропонують також міграційні служби для молоді.